Добрий вечір добрим людям. Сьогодні це не так, як було. Сьогодні твій літак на Париж. На південь відлітає тепло. А ти поки поруч стоїш. Я думаю про тебе весь час. Ти не піти зараз один. Франсуа, Франсуа, повертайся в Україну. Франсуа, Франсуа, ти для мене ти єдиний. Франсуа, Франсуа, я пишу листи далекі. Я думаю про тебе також. Не поруч у кожному сні. Ти пишеш, що ніколи в житті нікого не любив, як мене. А я тобі у кожнім листі кажу лише тільки один.